2013 рік був щедрим на перемоги для народного ансамблю бального танцю «Квіти надії» – будинку дитячої та юнацької творчості. Про перемоги танцюристів ми неодноразово розповідали вам у випусках новин. Розкажемо і про найсвіжіші відзнаки. Молодша група колективу отримала перше місце на всеукраїнському конкурсі фестивалі «Новорічна феєрія», що відбувався у Дніпропетровську. Приїзд в Дніпропетровськ зразу був якимось дуже для нас приємним. Не встигли ми вийти на вокзал, зразу знали, що це приїде група дітей. Зразу діткам запропонували пройти в VIP-зал, де б вони могли перечекати до того моменту, поки нам треба було йти до місця проведення конкурсу. На самому конкурсі представниками Західної України були ми одні. Був дуже теплий прийом, дуже велика кількість учасників, добре продумана організація, все було сплановано. Маленькі танцівники у Дніпропетровську виконували дві композиції – «Забава по-коломийськи» та «На хвилях Чорного моря». Їх глядачі сприймали на ура. Керівник Надія Колісник розповідає, що окрім виступу, діти ще й мали можливість оглянути місто. А по дорозі навіть була екскурсія Львовом. Тож у Новий рік хлопці і дівчата йдуть з новими враженнями. Коли ми туди приїхали, там дуже було гарно. Ми, звичайно, дуже переживали, тому що було дуже багато колективів. Всі були також дуже сильні, але ми і водночас не тратили свої сили, що ми також сильні і ми можемо перемогти. В Дніпропетровську дуже гарно, там були дуже гарно. Ми їхали по екскурсії і їхали на казани. Ми також там дуже повеселилися і мені дуже сподобався місто Дніпропетровськ. Там було дуже гарно. Коли ми приїхали на вокзал, то нас зразу зустріли і відвезли куди в зал очікування. Ми довго там були, потім пішли на екскурсії, поїли, потім пішли виступати. Дуже довго чекали, щоб поки коли ми пішли виступати. Потім ми пішли знову поїли. Були в якийсь будинок великий, потім пішли на коньках, покатались, потім знову туди і дізналися, що ми маємо перше місце. Ми дуже були задоволені. Там було так багато колективів, ми дуже переживали. І ми їхали в Дніпропетровський, проходили Львів. Нам Львів дуже сподобався. Ми то були шоколадниці, а потім ми пішли на вокзал, чекали поїзда. А потім, коли ми виступали, ми так трохи там чекали, виступили, отримали перше місце. Як звикло, все за свої кошти, але не знаю, от для мене, як для керівника, наприклад, ті емоції, той момент здруження, який я бачу дітей в якихось поїздках, мені здається, що це того вартує. Ну а старша група ансамблю «Квіти надії» побувала на міжнародному фестивалі «Палаюча зірка». Танцювальний конкурс має давню історію, та організація заходу такого рівня бажала б кращого, зізнається пані Надія. Розчарування, мабуть, в тому, що не було до кінця продуманої організація фестивалю, мабуть. На конкурсі були присутні багато колективів з Росії, з різних куточків причому. Був присутній колектив з Білорусі, ну і також, мабуть, вся Україна, всі куточки України були представлені на цьому конкурсі. Ми також дуже приємно, що старша група змогла себе проявити і завоювали перше місце на цьому фестивалі. У конкурсній програмі коломияни представили також дві композиції «Коктейль» і «Під стінами собору Паризької Богоматері». Якось так склалося, що саме цей танець «Під стінами собору Паризької Богоматері» подобається глядачам. І, знаєте, було приємно, тому що коли їдеш з меншими дітьми, завжди є група підтримки, завжди є батьки, які підтримують своїх дітей оплесками в залі. А тут старша група, ми поїхали самі. І, ви знаєте, було дуже приємно, коли просто чужі люди посеред танцю плескали нам від того, що їм подобався саме цей номер. Нам дуже сподобався конкурс. Були дуже гарно поставлені номери, були дуже сильні суперники. Навіть не сподівалися зайняти перше місце. Ну, загалом дуже було цікаво на конкурсі спостерігати за іншими колективами. І у Дніпропетровську, і у Києві коломийські танцюристи вкотре довели свою високу майстерність. Здобутками дітей пишаються керівник, рідні, друзі, радіють і коломияни.